Слава Україні, шановне панство! Триває наш проєкт «Проти англізу». Сьогодні говоримо про одне складне слово в англійській мові, хоч насправді, як з'ясуємо ми далі, це не є слово англійське. Отже, про що йдеться? Загально відомо, що освіта – це та царина людських знань, де завжди виникає щось нове. Отже, лексика, яка супроводжує освітню сферу, сигналізує не тільки про новизну у системі освіти, ця лексика свідчить також про мотиви виникнення того чи іншого слова і про нові завдання, які ставить перед собою освітня галузь. Але, шановне панство, буває так, що часом слова з однієї сфери діяльності перетікають, змінюючи частково своє значення, в іншу сферу діяльності. Так от, це слово чи новоанглізм, а як я вже сказала, це не зовсім англізм, перетекло зі сфери бізнесу у сферу новітніх освітніх технологій. Йдеться про слово, далеко не милозвучне для нашої мови, стейкхолдер. Зазвичай його пишуть як стейкхолдер. Чому? Та тому, що значна кількість чужомовних елементів, а саме чужих слів і, зокрема, англізмів, потрапляють в українську мову через московське посередництво. Це перша причина. Друга причина – ці люди, які вживають у цю навалу англізмів, вони вживають, не знаючи української мови, вони вживають їх у московській адаптації. Тому що зазвичай це істотки, яким байдуже, чи це англізм, чи це кацапізм, як казала свого часу Леся Українка, головне, щоб це не була українська лексика. Крім того, зазвичай це ті люди, які не здатні актуалізовувати свої питомі мовні можливості. Тому їм легше і простіше зашлаковувати себе тими новими елементами, які з огляду на моду тримаються на плаву. Отже, зайдімо у мову джерело. Звісно, що спочатку ми зайдемо в англійську мову. Наш проєкт не є проти англійської мови. Наш проєкт є заглиблення в англійську мову і в українську мову. Наш проєкт просить вас не змішувати мови, тому що мовний гібридизм – це насправді відсутність культури мови, культури поведінки і культури мислення. Отже, що ж означає це слово, яке складається з двох частин, ще його називають утворено способом основоскладання чи словоскладання або композиції, що ж це слово означає в англійській мові? Отже, в англійській мові стейкхолдер означає дуже просто зацікавлена особа. І відповідно нашою мовою ми маємо такий розкішний переклад. Зацікавлена особа, акціонер або власник. Має це слово в англійській мові і термінне значення, а саме правниче або юридичне, посередник, що тимчасово тримає гроші чи майно, поки з'ясується його власник. Відповідно, це слово набуває своєї синтаксичної валентності, інакше кажучи, сполучається з іншими словами. Я зумисне вжила у цю конструкцію синтаксична валентність, щоб показувати, як можна у науковій мові висловлюватися і латинськими основами. Отже, сполучуваність цього слова stakeholder аналіз означає аналіз зацікавлених сторін. Далі stakeholder theory означає теорія зацікавлених сторін. Отже, ми ще раз з вами переконалися, що з погляду словотвору в англійській мові воно утворено способом складання двох слів. Стейк, буквально слово стейк, нехай ні в кого не виникає асоціації з цікавою стравою, яку ми полюбляємо. Так от, слово стейк означає незалежну сторону, у якої кожен із тих, хто робить ставку, вносить гроші. Друге – це людина, яка цікавиться чи турбується чимось, особливо бізнесом. Ось таке значення ми маємо слова «стейк» в англійській мові. «Холдер» – буквально «голдер», буквально означає «орендар» або «власник». І
Інакше кажучи ще, доля, частка, прибутку. Ось такі первинні значення цього слова в англійській мові. Коли ж це слово з'явилося в нашому українському просторі? Це, направду, новонароджене слово, йому рочків зовсім мало. Вперше ми його почули в 2015 році. Звідки воно до нас приблукало? Приблукало воно до нас від одного професора зі штату Вірджинія. Прізвище цього професора – Едвард Фрімен. Саме так – Фрімен, а не Фримен, тому що у мові джерелі ми маємо два «і», які стоять поряд. І цей Едвард Фрімен у 1984 році написав працю, яка називається так – «Strategic Management – a Stakeholder Approach». Якщо це перекласти нашою мовою, то нашою мовою це звучатиме так – «Стратегічне управління – концепція зацікавлених сторін». Звісно, що наші не переклали стратегічне управління, а переклали стратегічний менеджмент, про це слово ми також можемо окремо поговорити, але на превелике щастя переклали концепція зацікавлених сторін, а не лишили оцю форму стейкхолдер, яку вжив Едвард Фрімен. Виникає запитання, чи саме Едвард Фрімен створив це слово, чи він також від когось це слово почув, просто вивів його на широкий шлях бізнес-аудиторії, а потім з бізнес-аудиторії це слово зайшло в освітню сферу, а тепер воно зайшло навіть у сферу і загально вживано. Отже, подивімося на це. Значить, у цій монографії Фрімен запроваджує поняття зацікавленої сторони. Стейкхолдер, він зауважує, це щось набагато більше і ширше, ніж просто акціонер. І пропонує розглядати фірму, зокрема її внутрішнє оточення і зовнішнє оточення, як складну систему зацікавлених у роботі цієї фірми осіб. І ця фірма змушена в контексті ось цієї стратегії зацікавлених осіб зважати на інтереси внутрішнього чинника і зовнішнього чинника. Отже, так звана чомусь тепер неперекладна одиниця, стейкхолдер, тобто зацікавлена особа, даю визначення, це група чи окрема особа, інакше кажучи латинською мовою індивід, що мають законний інтерес в діяльності організації і певною мірою залежать від цієї організації або можуть впливати на її діяльність. Така собі спільнота навзаєм зацікавлених сторін. Їх ще по-іншому можна назвати групи інтересів чи групи впливу. Отже, теорія зацікавлених осіб за тим американським науковцем – це напрям в управлінні, у нас тепер його називають менеджментом, це напрям в управлінні, що тлумачить стратегію розвитку підприємства, умовно так назвемо, з погляду врахування інтересів зацікавлених осіб чи сторін. І не треба ці зацікавлені особи і ці зацікавлені групи обзивати словом «стейкхолдер». Отже, звідки ж воно взялося, це слово, в англійській мові? Бо не народилося воно в англійській мові. Часом слова мандрують і блукають. Отже, на одній із економічних конференцій пані на прізвище Маріон Дошер, не Фаріон, а Маріон Дошер, вжила старий шотландський термін. Почули? Старий шотландський термін «стейкхолдер», що означає у шотландській мові законного претендента на щось надзвичайно цінне. Зауважимо, що досі в корпоративному менеджменті не сформовано єдиної думки, що ж це таке «стейкхолдер». Отже, на думку одних науковців, це група осіб, що впливає на діяльність організації.
На іншу думку, це навзаємна залежність між інституцією і групою осіб, яка впливає на цю організацію. І коли у цій галузі знань чи у галузі бізнесу обговорюють цю проблему, то вживають і інші синоніми до частіше усього вживаної словосполуки «зацікавлені сторони», а саме «причетна сторона», «група впливу», «коаліція впливу», я би радше сказала «спілка впливу», правда? Для чого нам цей латинізм тут? «Учасники коаліції», «учасники спілки», «зацікавлена група», «цільова аудиторія», так? Цільова публіка могло би бути, цільова спільнота, подивіться, як гарно звучить, цільова спільнота, група інтересів. А тепер наступне, шановне панство, як так сталося, що ці бізнесові стейкголдери перейшли в освітню царину? В зв'язку з тим, що з нашої освіти намагаються зробити усього-навсього якісь бізнес-формування – у нашій освіті намагаються знищити основу основ національний університет, який Україна так тяжко відбудовувала, долучаючи до нас університетів прикметник національний, маючи сперше на меті реально готувати не тільки добрих фахівців, а готувати національно свідомих громадян, тому що замало знати. Треба ще й відчувати. Якщо ж ми будемо готувати тільки добрих фахівців і не будемо впливати на їхній світогляд, і не будемо їх виховувати, то ці фахівці покинуть нашу з вами святу країну і будуть працювати тільки на того, хто їм більше платить. В Україні, видається, українцям зумисне платять мало, щоб свідомі своєї потреби заробляти більше виїхали, а тут залишилися ті, які не можуть виїхати, або раби, якими дуже легко і просто маніпулювати. І ось з цією власне метою, щоб знищити університети, увага, як національно-державницькі інституції, ось це поняття стейкголдерства починають заводити в освіту. Хто був перший, який виступив проти того, аби університети перейшли на самостійне фінансування? Інакше кажучи, стали собі такими бізнес-корпораціями. Цей перший, хто озвучив таку дику думку в українських умовах передусім, був перший післямайданівський міністр освіти, на мою думку, абсолютно злочинний, він перевершив Табачника, його прізвище Сережа Квіт. Це означає, що відразу після Майданів, всупереч нашим очікуванням, що ми будемо будувати національну державу, нам почали тут розбудовувати якісь транснаціональні компанії і інтегрувати освіту в абсолютно бізнес якісь структури. З огляду на це, під тим неперекладним англізмом стейкголдер намагаються приховати руйнування національних університетів і перетворення їх в структури, які будуть просто обслуговувати той чи той бізнес-інтерес. Зазвичай протинаціональний, зазвичай знеособлений, а якщо знеособлений, то надто далекий від національного інтересу. Бо тут працюватиме інтерес тільки один – грошовий, інтерес космополітичний, інтерес глобалістський. Отже, якщо вже говорити про ось це стейкголдерство, яке зайшло у систему освіти, то кого ж обізвано тими стейкголдерами? Обізвано стейкголдерами дві базові частини так званої освітньої діяльності – внутрішні стейкголдери і зовнішні стейкголдери. Коли я вам назву внутрішніх стейкголдерів, то ви відразу впізнаєте себе. Себе жертв чергових експериментів, які робляться з українською державою і, на жаль, тепер з українською освітою у найгіршому її варіанті деградації, а не розвитку.
Якийсь собі пан говорив у бізнесі про стейкголдерів, але скажи дурням молитися, то вони і чоло розіб'ять. І вони бізнес, просто чистий бізнес, намагаються завести в освіту і освіту перетворити у гроші товар, товар гроші, сонце весело сміється, все на світі продається. Отже, що ми тепер читаємо в наших чарівно-казкових, зденаціоналізованих університетах, з яких хочуть поробити бізнес-структури? Карту інтересів стейкхолдерів, вони, звісно, не здатні це в українській адаптації написати, карту інтересів стейкхолдерів для закладу вищої освіти. Як би це мало звучати? Карта зацікавлених сторін. І якщо ви приходите до університету і вам вручають документ, де написано «карта зацікавлених сторін», ви відразу розумієте, що є щонайменше дві зацікавлені сторони. Це ви і це університет, в якому, до прикладу, має вчитися ваша дитина. І ваша дитина також стає цією окремою зацікавленою стороною. Так ніж, це ж треба показати свою вторинність, свою меншовартісність, свою упослідженість, а значна частина думає, що свою вищість, і обізвати це ось тим шотландським, прекрасним у шотландській мові словом «стейкхолдери». Отже, один із професорів нещодавно сказав дуже класну річ. Коли я чую слово «стейкхолдер», я відразу хочу їсти. Боже, яка прекрасна асоціація в прекрасного професора. Бо ще не всі здуріли і не всі перетворили освіту у бізнес. Отже, внутрішні зацікавлені сторони – це хто? Та це ми з вами. Це викладачі, це студенти, це абітурієнти, це викладачі, це студенти – це технічна обслуга у вищій школі, це є внутрішні зацікавлені сторони. Бакалаври, магістри, аспіранти, докторанти. Зовнішні зацікавлені сторони – це що? Які також обізвані словом «стейкхолдер». Це органи державної влади, і ці органи чомусь також обзивають словом «регіональні органи». Очевидно, партія регіонів з голови не вилізла. Це суспільство в цілому, це батьки здобувачів вищої школи, це роботодавці, це організації соціальної сфери всілякої, це освітні установи різних типів, які зацікавлені в університеті і співпраці з університетом. Це місцеві громади, громадські організації. Це все чомусь запхано ось в цей англізм шотландського походження, зовнішні стейкхолдери. Отже, видатний знавець української мови Святослав Караванський, який бездоганно володів двома мовами – і англійською, і українською, радить нам, як зупинитися перед спокусою чужого слова в своїй мові. Я цитую саме Караванського, який 37 років прожив у Сполучених Штатах Америки, але завжди чітко відчував межу між українською і англійською мовою. Так от, Святослав Караванський радить нам, коли треба пускати чуже слово в нашу мову, коли воно легко злітає з язика. З вашого язичка легко злітає слово «стейкхолдер»? З мого не злітає. Друге, коли це слово не є динозавром, каже Святослав Караванський, і зрозуміли для більшості. Уявіть собі, приїздить свята мама з татом з якоїсь української глибинки, приводить свою дитину вступати до вишу, а їй дають в руки карту стейкхолдерів. Що вони мають думати? Що це таке? Це загально зрозуміле слово? Ні, тому що це слово є термін. Термін у бізнесовій царині. І нарешті третє. Це слово має виникати в образній системі тої чи тої мови. Це слово виникло в образній системі української мови? Ні. Це слово виникло в образній системі шотландської мови. А потім потрапило в англійську. А з англійської в американський варіант англійської мови. Отже, робимо з того висновок. Якщо ми запозичуємо слово, яке не злітає з нашого язика, яке не відповідає нашій асоціативній природі, яке не є загально зрозумілим, то хто ми? Ми тоді розминулися з собою. Ми, напевно, себе загубили. Отже, як же ж українською мовою називати тих так званих стейкхолдерів з легкої подачі цього американського професора 1984 року? Зацікавлені
сторони, групи впливів чи групи впливу. Але пропоную ще вам одну цікаву форму – користачі. Ті, які користають. Університет користає з абітурієнта, абітурієнт користає з університету. І останнє. Найважливіше, шановне товариство, не перетворити університети у бізнес-структури, а залишити університети місцем, де формується національна свідомість молодої людини. І нехай ніколи квітизм не процвітає у нашій освіті, позаяк саме квіт був ініціатором того, аби забрати державне фінансування з університетів і кинути університети на поталу дикому бізнесу. Отже, не стейкхолдери і не стейкхолдери, а зацікавлені особи або користачі. До зустрічі в наступному протианглізмі. Чекаю на ваші пропозиції. І дуже вам дякую за ваше обговорення під відео і за ваші коментарі. Працюємо і пізнаваємо дві мови. А можна і три, можна і чотири. Ще й заходьмо в латинську, в грецьку, в гебрайську і іншу мови. Кожна мова – це окремий шлях до пізнання самого себе і пізнання істини. Бувайте здорові!